Тож поїхали, перший раунд. Бачимо одразу ж центр рингу. Певно займає Ліпарі Тустяна і трохи підтискає Каленюка. Відповідь від Євгена дуже небезпечна. Потрібно не гавити удар від Лісита. Непогана серія від Ліпарі Тустяна і по корпусу працює Дніпрянин. Бачимо вже на куражі. Ліпаріт вже просто розбиває зараз. І зліва, як же гучає зліва Ліпаріт Усян у нокдауні Каленюк. Ось так дебют. Подивіться, прогавив цей удар. Євген Каленюк просто рухнув, як шухлядка. Одесит. І все, не може продовжити. Отак, рефері зупиняє цей поєдинок і переможцем у цьому протистоянні стає Ліпарі Тустян. Практично за 45 секунд він розібрався з Євгеном Каленюком. І ось такий швидкий дебют. Дуже вдалий дебют у Ліпарі Тустяна на професійному рінзі. Перша перемога у кар'єрі цього дніпрянина. Дуже задоволений і Едвард Погосян, і усі вболівальники, адже він господар цього турніру. Він улюбленець. Зараз бачимо на повторі. Зараз буде момент нокдауну. Вибачте, нокауту, технічного нокауту. Зупинив рефері, поєдинок не дав змогу продовжити його Каленюку. Ось він цей розмашистий на зустріч крос. Просто вже через руку. Бам! І все. Вимкнув на декілька секунд світло Каленюку і Ліпарі Тустян. І подивіться. Без шансів для одесита. Просто через руки. Зліва влучає Тустян і нокаутом виграє свій перший поєдинок на професійному рівні. Запорізька вже публіка на екранах. Одразу ж помітна. Отож, чекаємо на офіційний вердикт суддів стосовно переможця цього протистояння. Технічним нокаутом у першому раунді перемогу цього поєдинку здобув Ліпарі. Так, технічним нокаутом у першому раунді перемогу здобуває Ліпарі Тустян, у якого на трусах написано «Сільвер Бой».